Алоха! Привіт, Україно! З вами знову я і Нью-Йорк. Ось сьогодні мене оточують безмежно красиві краєвиди. Ось десь далеко в далечині Статуя Свободи. В повітрі літаки. Кругом мене чудові будівлі. Ось і зараз я гуляю по Хайлайну. Раніше тут були якісь трамвайчики, чи що, я не знаю точно. Ось, а зараз тут просто така зона відпочинку для всіх туристів. Одне, чесно кажучи, популярна місце. Всі, хто приїжджає, обов'язково тут гуляє. Ось зараз захід сонця можна спостерігати. Багато людей. Ось, не можна не поділитися цим от... Ванво! Це друг тільки що мене фотографував. You gonna be next? Okay. No, I just make a video and say bla-bla-bla. So do it, do it. Часто я вам заснімаю. Знімаю для вас відео. Треба робити це частіше, тому що такі речі, мабуть, мотивують. Якось дій, щоб ви підняли вашу попу і кудись поїхали. Правильно? Так. Ось. Блін, скільки гарних людей. Там можна просто зависнути і подумати над якимись важливими речами. От, мабуть, зараз це зроблю. Напишу одну цікаву історію, яка трапилась зі мною кілька днів тому, з приводу моєї роботи і перемін в моєму житті, тому чекайте. Все, я пішов роздумувати.